18 листопада 2020 року ми, члени волонтерської групи «Східний фронт», побували в профспілці працівників атомної енергетики та промисловості України. Ми знали про рівень допомоги атомпрофспілки фронту. Їхні представники регулярно їздили і їздять з нами в одній команді на Донбас. Але навіть ми вже забули, що саме атомпрофспілка була однією з перших, хто почав допомагати добробатам, таким, що формувалися прямо тут, на Майдані. Ми забули, що саме атомпрофспілка ремонтувала і ремонтує військову техніку, а щоб своєчасно доставити бійцям амуніцію, приходилося вдаватися до деяких хитрощів. Нам приємно було чути, що керівництво профспілки навідується в військові частини і має особисті зв'язки з тими, хто захищає Україну. Я вже говорив про те, що ми починали свою співпрацю з 11-м батальйоном Київська Русь, а потім ми працювали з 25-м батальйоном. Дуже багато у мене там знайомих, і до сьогоднішнього дня ще деякі знаходяться на сході України. Навіть мені дуже жалко перед Дебальцево, коли ми їх проводили безпосередньо в Десні, і ми перед цим їм подарували 350 комплектів бундесовської амуніції. І дуже жалко, що не встигли навіть бійців переодіти, прийшлося їм відступати від звідтіля з Дебальцево. І не зуміли їм скористуватися. Але в подальшому ми з ними теж. І до сьогоднішнього дня ми дружимо із їхньою благодійною організацією допомоги 25-го батальйону Київська Русь. З керівниками, бувшими командирами батальйону, ми знайомі і підтримуємо і надалі такі нормальні, вже навіть дружні відносини, в тому числі сімейні відносини з тим же з Янченком. Вони, на жаль, на сьогодні знаходяться в Іспанії. Але ж разом з тим абсолютно ця дружба, вона і надалі продовжується. І з багатьма бійцями 25-го батальйону ми на сьогодні підтримуємо зв'язок. Інтерв'ю з Олексієм Васильовичем Личим, заступником голови атомпрофспілки, ми готуємо для показу в грудні.